Дякуємо, що залишаєтеся на цьому каналі. Ви дивитесь Live Studio. З вами Євген Салтан. Вітаємо найближчі інформаційної години. Підсумовуємо апаратну нараду міської ради, яка відбулася у понеділок. Основні питання, яких торкнулися, це, звичайно, підготовка Одеси до опалювально-зимового сезону. Ну і також говорили про громадський бюджет. На цьому зробимо акцент і ми разом з нашими гостями. А це Вікторія Роман, адвокатка. Вітаю. І Влад Мусаєв, юрист. Також вас вітаю. Ну і передусім вітаю з професійним святом. Дякую. Я дякую за те, що ви погодилися сьогодні, завітали. Знаю, це було дуже складно зробити, але тим не менше спасибі, що сьогодні ось юристи у нашій студії, незважаючи на професійне свято. Давайте до нашої теми ставимо питання нашим глядачам. Як впоралося місто зі снігопадами у сезоні 2018-2019? Жахливо або ж непогано? Будь ласка, долучайтеся до нашого інтерактиву. Також є телефон студії, є номер вайберу. Чекаємо ваших дзвінків та повідомлень. Це питання я ставлю вам у форматі бліц. Запитую не як адвокатів, а як звичайних мешканців нашого прекрасного міста. Будь ласка. Мені здається, владі в минулому році пощастило, тому що, як, власне, таких і снігопадів, щоб критичних, то не було. Тому сказати, що прям була критична ситуація, я не можу, оскільки було досить багато таких сухих, погожих зимових днів. Тому надати якусь низьку оцінку не можу, але коли все ж таки були снігопади, комфорт все ж таки мій... Я втрачала, тому можна було б краще. Комунальні служби ви бачили на вулицях під час снігопаду? Ні, не бачила, тому що я намагаюся навіть в таку погоду не дуже пересуватись по вулицям, тому що розумію, що кількість ДТП досить зростає через те, що не посипаються ці вулиці, і все ж таки десь, можливо, хтось недопрацьовує. На жаль, щоб я сказала, що я ось постійно бачила ці служби, такого не було. Дякую, Влада. На мій взгляд, раз в прошлом году зима была теплее, но я... Владе пощастило, можно да, сказать. Да, можно сказать, и повезло, но в то же время я могу сказать, что транспорт весь, да, у нас отвечает за эту работу, КП «Городские дороги», транспорт на дорогах был, песчано-солевую смесь разбрасывали, все дворники, естественно, как с лопатами работали во время именно снегопада. Ну, это лично я на Черемушках живу, в принципе, я это наблюдал. И на наших основных улицах двигались колонны во время то есть, снега, именно там по 5-6 единиц снегоуборочной техники. Да, поэтому я вижу, что в прошлом году справлялись. И так в целом люди работают. И знаю, что особенно когда критичный период, ну, в городском совете это вопрос действительно на контроле, чтобы каждая единица техники, которая есть, чтобы она была на дороге, а не... стояла, поэтому... Але ти на менше, так читаючи ще взимку соціальні мережі, дуже багато нарікань серед одеситів до роботи комунальних служб, мовляв, шкодують і пісок, шкодують і сіль, і техніку. Техніки майже немає. К сожалению, я вот вижу такое из года в год, конечно, комунальных служб действительно есть много проблем в работе. Ну, когда действительно начинает стихия в городе, и когда большое количество осадков, люди действительно работают. И с каждым годом коммунальную технику обновляют. Благо, бюджет города позволяет, поэтому посмотрим по погоде в этом году, знаете. То есть сегодня, конечно, Козловский отчитывался за подготовку, вернее, вчера, но зима близко, поэтому... Будем посмотреть. Бюджет міста, звичайно, дозволяє, але часом здається, що кошти витрачають зовсім не на те, на що б мали. Ну, принаймні, є таке враження, у вас може бути своя особиста точка зору. Ну, в мене навіть ще зима не почалась, в мене позавчора вже стихійне просто було лихо, тому що на Армійська, начебто, це не Балківська, і не де постійно має затоплювати, але я вже не могла і по Армійській проїхати, тому що ну, зливні ось ці пристрої не працюють, води вище фар, і якось було дуже... Живете на Армійській, так? Проїжджала. Ага, проїжджала. І було якось ну, дуже некомфортно, доводилось розвертатись, змінювати маршрут. Але тут наскільки тут спочатку, напевно, їх неправильно конструюють, деякі про них забувають, неправильно чистять. Тобто ще начебто і не почався той сезон опалювальний, і про сніг ми ще не говоримо, а поки що проблема з дощами у нас. Ви помітили, щойно у нас випадає дощ, одразу
колапсом в місті створюється. У цьому є провина комунальників? По-моєму, на мій взгляд, відмінити дощ, к сожалению, не можна. Так, але ж в інших містах, коли йде дощ, то катастрофами це не закінчується. У нас часто густо буває, там є автівки трощаться, і дерева падають. Інколи, на жаль, із людськими жертвами трапляється. Погода в Одесі, в тому числі, так і спортилась внезапно. На то, як відбувається в інших містах України, наскільки ухудшається трафік, сказати чесно, не можу. Але об'єктивно у нас із року в рік, звісно, дощ пройшов, одразу їдеш на роботу на півчаса дольше. Соответственно, в первую очередь, да, связано это с затоплением, там, потоплением, когда ливневки забиваются, и по другим объективным причинам. Но учитывая рост города, рост количества машин, просто, по-моему, это объективный фактор, что просто ехать приходится дольше. Ну, так чим дольше йдуть дожди, тим як-то люди, водителі привикають. Так, але щоб ливневки не забивалися, ну, мені здається, їх треба вчасно очистити. Звісно. Наскільки знаю, це робота, опять же, городських дорог. І по об'єму, по техніці можна сказати, що, звісно, хотілося б краще. Хотілося б краще, тому що, особливо, коли дійсно дощ дуже сильний, їхати невозможно. От ви якраз в цьому убедились. Ну, мені просто, мені не подобається ситуація, що несподівано пішов дощ. Ну, тобто, ну не може несподівано піти дощ. Це так якісь, само несподівано піде сніг. Почнеться зима. Чому почалась зима? Несподівано. Мені здається, саме про це ми сьогодні говоримо, про те, що мають бути підготовчі якісь заходи, які в випадку настання ось цього дощу, снігу, якихось погодних умов, не повинні ставити в незручності все-таки одеситів. Ну, часто було, коли сніг починає йти до початку грудня. У нас міські чиновники звітують про те, що, ну, вибачте, ми не знали. У нас за календарем ще не передбачено було сніг. Але ж погода не може надіслати вам свій запит і сказати, дивіться. Бо це все жарти, але з іншого боку, знаєте, не дуже смішно. У нас є перше повідомлення. Нам Viber Михайло написав: російською мовою, з ужасом жду засніженості. В прошлом году комунальні служби не справились з поставленими задачами. Таке повідомлення, дякую за цікаво, на район, на якому районі ви мешкаєте. І, може, є номер студії, можете зателефонувати і повідомити, де саме вони не впоралися. Ви згадували вже про пісок сіллю. Цього року, ну, як нам пообіцяли, буде нам 7 тонн більше. Як це може вплинути на ситуацію? Я, к сожалению, не настолько профессионал именно в вопросах городского хозяйства. Если увеличивается объем, соответственно, смогут больше использовать на квадратный метр, особенно во время гололеда, что максимально важно. Соответственно, передвигаться, по идее, должно быть проще, лучше. Посмотрим уже по факту, есть ли разница между 20 и 13 тоннами или нет. Подивимося, а ви згадали ДТП, які трапляються під час заметілі. Якщо не посипана дорога, якщо не прибрана від снігу і сталося ДТП, хто має відшкодовувати збитки водіям? Ну, на жаль, притягнення комунальних служб по-чесному, по реальності, це щось із області все ж таки фантастики. Довести, що ваше ДТП сталося не через те, що ви не дотримувались правил дорожнього руху чи дистанції безпечної, а через те, що там не було саме якихось роботи служб, це буде, ну, мега складно. Я навіть не зустрічала таких судових процесів, можливо, хтось принциповий до цього й доходив. Тобто звинувачувати тут в службовій недбалості якісь, то потрібно буде доводити, що збитки, що були завдані, вони там починаючи від 90-100 тисяч, тобто, ну, також ще в залежності від вартості ремонту, тобто це по кримінальному кодексу у нас службова недбалість. По іншим, щодо визнання бездіяльності, ну, ми можемо подати в суд також щодо бездіяльності якогось органу, але чи дасть нам це щось, крім витрачених коштів, нервів та часу,
Мені здається, що ні. За вашу адвокатську практику такі були справи? Ні, не що саме щодо того, що були якісь непосипана дорогу сіллю, ні, на жаль, таких не було. Завжди знаходиться винна сторона, це або той, хто, ну, один із водіїв. Були справи, коли не було встановлено знаку. Тоді дійсно притягували відповідальних осіб за встановлення знаку. І там дійсно платила не одна, не один із автолюбителів, а саме той, хто мав встановити той знак. Така практика була. Щодо ось такої практики із... Можливо, у вашого колеги було? Ні? Ну, ні. Наскільки я знаю, допустим, то, що касається деревопада, в особенності, тоже, якщо ви мені доповните, поправите, но в случае, вот, если штормовое предупреждение было объявлено, то если автолюбитель ставил автомобиль под деревом, соответственно, что-то случилось неприятное, то есть при объявленном штормовом предупреждении, то, соответственно, как бы предъявить претензии такому автолюбителю нельзя, некому. В случае, если же такого, то есть, не было, а дерево, допустим, упало даже, да, в хороший погожий день на машину, то, в принципе, насколько я знаю, люди подают иски в Зелентрест и не удовлетворяється, це стандартно. Але чи можна виграти такий позов? Питання з деревом так можна, деревом, але потрібно довести, що там була певна підрізка того дерева, що воно було, ну, якщо не було цих дій, не вчинено Зелентрестом, тоді, можливо, головне встановити, кому належить це дерево. Тобто, якщо це дерево десь в дворі, то, можливо, ви будете судитись своїм ОСББ. А можливо, якщо не по вулиці, то вже там відповідні органи, які відповідають за конкретне дерево. Потім вже можна буде стягнути збитки, так, такі рішення є, але вони, ну, також тяжко доказові, потрібно встановити там цю саму причинно-наслідковий зв'язок, але можливі. Анна написала, як завжди будемо ламати руки і ноги, а во время снігопадов, ну, Анну, дивіться, на 7 тонн більше буде піску і сіллю у цьому році, тому, можливо, не будемо вже ламати руки і ноги. Давайте долучимо до нашої розмови фахівця з ЖКГ. Це Олексій Асаунко. Олексій, я вітаю вас. Да, Євгеній, здравствуйте. Хотілося б, звичайно, бачити вас в студії, але знаємо, що трохи занедужали. Як себе почуваєте? Ну, буду старатися виздоровити в ближайше время. Давайте до нашої теми з опалювального сезону. Ну, як завжди у нас виникнуть проблеми з його початком, чи ні? Чи, як обіцяють все ж таки міські чиновники, цього року все буде по-іншому? Ну, для початку хотів би використати можливості поздравити я гостей в студії, юристів, з Днем юриста, пожелати успіхів, всього найкращого, не тільки їм, а всім юристам, які смотрять зараз програму, всім успіхів. По отопительному сезону, знаєте, я як чоловік, який наблюдає за всі апаратами, за вещами, мене так настораживает, когда очень много говорят чего-то хорошего о какой-то проблеме, знаете. Но чем больше говорят хорошего о какой-то проблеме, тем, значит, меньше к ней готовы. И то же сейчас. Вы знаете, сделали ролик, я, вы знаете, даже пересмотрел этот ролик несколько раз. Так интересно, показывают державные трубы в отвратительном состоянии, которые латают, перелатают. Эти начальники участков ТГОшных, которые рассказывают, что все в порядке, все отлично. Ну, вы знаете, вот мне какое-то, вот после просмотра этого ролика, наоборот, стало немножко даже как-то стремновати, чем до того, как я его посмотрел. Щодо, дивіться, ми вже зазначали, що цього року буде на 7 тонн більше піска і сіллю. Як це може виправити ситуацію? Ви знаєте, мене... Да, так умиляют вот эти вот восхищения, когда вот мы заготовили, вот мы в этом году взяли больше соли, взяли больше песка, мы готовы к зиме. Знаете, мне лично хотелось бы видеть более какие-то современные материалы, с которыми борются с непогодой. И во-вторых, знаете, еще тот же момент. Постоянно приобретают снегоуборочную технику различных коммунальных предприятий. Лично мне кажется, что было бы правильно приобретать более портативную снегоуборочную технику. Мне почему-то каждый раз приходит на ум, знаете, как в каких-то зарубежных фильмах, как идет человек себе с такой тележкой, и снежок вылетает в сторону, все это складывается, аллейки чистые, все это убирается, и все это как-то по-человечески. У нас трактора 59-го года, которые заезжают, проваливают асфальт, ездят, что-то расчищают, и вот это у нас называется борьба.
понимаете? Но, наверное, надо по-другому чуть-чуть менять подход к этой ситуации. Я даже, знаете, узнавал там, в коммунальных предприятиях, почему же вот такие вот снегоуборочные маленькие, как комбайники, портативные, ручные, почему их не приобретают? А потому что вот такое вот приобрести, а кто им будет пользоваться? На кого повесить ответственность? Кто будет отвечать и обслуживать? То есть, ну вот, даже директора коммунальных предприятий, коммунальных установок говорят, что вот мы не можем доверить такую дорогостоящую штуку какому-то сотруднику. Она сломается, он ее еще где-то потеряет, еще что-то произойдет, очень будет много проблем. Поэтому мы лучше возьмем, знаете, вот эту коляску испорченную детскую, нагрузим туда лопату, каких-то ломов накидаем и будем разгребать, и песочком будем посыпать. Вот это наша готовность. К сожалению, на мой взгляд, ну, не совсем так, как должно быть в 21 веке выглядеть готовность к зиме. Нагадайте, будь ласка, коли в останнє міська рада купувала нову техніку для очистки снігу? Ви знаєте, я навіть не можу на вскидку сказати, яка-то техніка покупалась. Я знаю, що приобреталась дорогами городськими по уборці вулиці, уборці дорог, що-то. А от іменно снігоуборочна техніка, от мені кажеться, знаєте, як такий підход, день пройшов, да і слава Богу. Поэтому всі надіються, що це зиму принесе. Ту зиму пронесло, позапрошлую не пронесло. Ну, вот так вот, если прикинуть вероятность, что вот этой зимой тоже есть вероятность, может выпасть снег, может быть скользко и может занести. Мне кажется, что надо готовиться, и готовиться заранее. Сейчас этого не происходит. Ну, знаєте, тут би могли міські чиновники з вами посперечатися, за їхніми словами, у нас навпаки. Місто готове навіть не на 100, а на 150%. Знаете, я бы мог бы поспорить с детскими чиновниками, если бы они хоть когда-нибудь говорили, что они к чему-то были не готовы или что-то у них не получилось. Они всегда готовы, и у них всегда все получилось. Поэтому и спорить, в общем-то, нет никакого смысла. Знаєте, ми сьогодні ставимо питання нашим глядачам, як місто впоралося зі снігопадом у сезоні 2018-2019. Дві відповіді – жахливо, непогано. Як би відповіли ви, якби були в цій студії? Ну, я скажу, наверное, скорее больше справились, но исключительно потому, что практически не было снега. Так, і ще хотів би з вами торкнутися одного питання. Це громадський бюджет. Як вчора нам повідомили, що в цьому році, ми знаємо, 42 проєкти. 11 з них реалізували, 5 не реалізували з об'єктивних причин. Чи відомі вам ці причини? Я, вы знаете, эту фразу госпожа Бедрега повторяла и на, по-моему, прошлом совещании. Не реализованы по объективным причинам 5 проектов. Ёлки-палки. А что за объективные причины? Что это за причины? Расскажите, пожалуйста. Во-первых, не было сказано ничего. Во-вторых, второй момент. 11 проектов полностью реализованы, были разобраны по косточкам, с фотографиями, с картиночками. Все расписано, все рассказано. А, извините меня, 26 которые находятся, как скромно было сказано, на разных этапах, они, знаете, сказали вскользь. И, кстати, пообещали, что они будут реализованы до конца года. Я очень в этом сомневаюсь. Вот сейчас мы прямо можем с вами, Евгений, поспорить, даже не знаю, придумаем потом, на что поспорить, что 100% реализации этих проектов не будет, ну, вот, гарантировать. Ну, давайте так. Ви одужуєте наступного вівторка, завітаєте до нашої студії і вигадаємо предмет спору. Давайте так. Да, давайте так. Ще хотів би сказати, що мені завжди, знаєте, не нравится, і то, що я хотів би, щоб помінялося на цих апаратних совещаннях, хоча надежда, в общем-то, практически нет. Для того, щоб озвучувались люди виновні в тому, що что-то не получается, что-то не происходит. В очередной раз мы услышали, что это большое количество проектов находится на разных этапах. Мы не услышали ни раскладку, мы не услышали ни фамилии, ни названий, ни департаментов, ни управлений. Кто виноват? Почему так произошло? Что будет сделано? И будут ли эти виновные привлечены к ответственности? Вот этого не происходит. То есть, знаете, мы прикрываем тех, кто не справился. Ну, не мы прикрываем, горсовет прикрывает. Тех, кто не справился. Но если так прикрывать, тогда они и дальше будут так работать. Давайте рассчитывать на то, что общественный бюджет будет работать так, как он задумывался изначально, ну просто не приходится.
Скажіть, можливо, ви робили запит щодо реалізації тих чи інших проєктів громадського бюджету? Ви знаєте, ми ще не робили цього. Я думаю, що ми в ближайше час зробимо це. Я в соцсетях пропонував тим, хто зараз планує подаватися в громадський бюджет, у кого є проєкт, 1 октября стартував прийом таких проєктів. Я предложил, что я могу подключиться и могу по всем этапам вместе пройти. Мне просто очень интересно, как это работает, точнее, как это не работает. Вот действительно, такая прекрасная инициатива, такое начинание, то, что, знаете, я помню, как у нас было, что у нас самый большой общественный бюджет в Украине, 100 миллионов. Такая перспектива. Его просто уничтожили, испортили, превратили какое-то... Непонятно, что сейчас выделяется уже 50 миллионов, и даже из этих 50 миллионов мы видим уже, реализуется, меньше половины. Так не должно быть. Попробуем разобраться в этой ситуации тоже. И вот я воспользуюсь случаем, вашим эфиром, хочу предложить людям, которые будут подавать проекты, пожалуйста, если есть желание, связывайтесь со мной, попробуем подключиться, помочь разобрать эту ситуацию. Да, я навіть пропонував в соціальних мережах, може, зробити окрему спільноту, де могли писати люди. Да, я думаю, що цю ситуацію її вже почали розбирати. Анатолій Ковун підключився зараз, хоче поміняти там, в общем-то, ті нюанси, які сказуються негативно на цей момент з голосуванням. Ми говоримо про те, що стоїть кількість голосів на одному місці, а останню ночь, знаєте, перед Рождеством, начинает по-сумасшедшему включиться счетчик и побежать те проекты, которые не столько востребованы, а сколько, знаете, латают дыры городских каких-то проблем. То, что надо было делать за счет городского бюджета, делается за счет общественного. Олексій, я дуже вам дякую за те, що ви знайшли можливість і включилися у нашу лайв-студію. Одужуйте і чекаємо за тиждень у лайв-студії. Олексій Асоленко, фахівець з питання ЖКГ, був з нами телефоном. Так, давайте подивимось на попередні результати нашого питання, яке ми поставили. Чи як впоралося місто зі снігопадом у сезоні 2018-2019? Жахливо 57%. Непогано 43. Багато в нас оптимістів, чесно. Я навіть не знаю, де вони проживають. Можливо, біля міської ради, де зазвичай все чистять від снігу. Хто його знає. Є телефон студії, телефонуєте, чекаємо. І, до речі, надійшло ще одне питання. Микола російською мовою написав: «А толку з того, що закупили більше піска і солі? Як завжди, все розтащать к началу зими». Можливо, Микола про що знає? Він явно не з тих 43%, які все-таки були за те, що все прекрасно. Але все-таки, мені здається, статистика досить непогана. І я б хотіла ще зауважити щодо общественного бюджету. Особисто моя суб'єктивна думка – недостатня інформаційна підтримка цього проєкту. Більшість моїх знайомих, я впевнена, навіть не знають про існування такого бюджету, такого проєкту. Я досить побічно про це дізналась уже в студіях і шляхом аналізу саме апаратних засідань. Але, вибачте мене, дуже мало людей аналізують апаратні засідання детально. А такі витримки маленькі, вони не дають якихось поштовхів, мотивації людей за це взятися. Тому, мені здається, потрібно посилити інформаційну підтримку цього саме проєкту. Влада, як ви вважаєте стосовно громадського бюджету? Наскільки я пам'ятаю, коли його тільки запускали, була неплохая кампанія, тому що куча борду соціальної реклами, в частності. Так, на початку це було. Общественного бюджету, вони висіли по городу. К сожалению, зараз ми це вже не бачимо. Но учитывая действительно низкую статистику, низкий спрос со стороны жителей, хотелось бы, чтобы заново провели за счет как раз квоты социальных бордов рекламу общественного бюджета уже на следующий год, потому что действительно важно, чтобы появлялись проекты не чисто благоустройства, как бы, которые стационарные, которые точно так же можно было бы пропустить через любую городскую программу, а именно интересные, необычные, классные, инновационные. То есть я считаю, что действительно общественному бюджету нужно больше рекламы, больше раскрутки. Насправді дуже багато цікавих ідей в рамках громадського бюджету. І що
Характерно, молодь надсилає свої пропозиції, пише свої проекти, і це є, по суті, мотивацією для молодих людей не їхати в Європу і там не реалізовувати свої ідеї, а робити саме тут, в Україні і в Одесі. Так, втрачаємо інтелектуальний потенціал. Потрібно залишати його тут, давати шанси, давати можливості. Я думаю, мене от пригнічує, чому не подають ті нереалізовані, чи там досить така бюрократична процедура, можливо, чи це зневіра від одеситів, що дійсно можна отримати якийсь бонус і можна реалізувати свою ідею. Ось це мене питання цікавить. Для себе поки що не знайшла відповіді. Ну, як ми щойно чули від Олексія Соломенка, що так? Питань багато, але відповіді ми, на жаль, не чуємо. І дійсно зараз трохи так втихла, вщухла ця кампанія стосовно громадського бюджету, і це може наводити на певні роздуми. Чому ось так? Спочатку активно взялися за це, а потім з роками... Хоча це могло б бути дуже крутою піар-компанією місцевої влади, яка б могла на цьому досить і підвищити свою репутацію, залучити молодь. Мені здається, на їх місці я б користувалась цим, а не якось замовчувала моменти, чому ж об'єктивно не реалізовані, чому ж об'єктивно не відбувається, а не йде процес. Мені здається, це не та якось. Питання в іншому, можливо, і немає бажання реалізовувати ці проекти. Ви подавайте, ми подивимося, і все, на цьому закінчується. Я би хотів, єдине, що додати, чому воно іноді так буває довго, так як общественний бюджет, іменно любой з проєкту, після голосування розподіляється, хто із департаменту відповідальний, потім проходить туди бюджетна комісія, потім проходить сесія, потім потрібно, якщо це робота, потрібно спочатку зробити проєкт, потім закупити услуги, благо їх закупаються по прямим договорам, именно поэтому 1,5 миллиона гривен лимит для проектов. Ну, это совсем другая история. Но в целом проблема в том, что правильно озвучили, мало внимания со стороны одесситов, и проекту действительно нужно дополнительно бы, как минимум, рекламных бордов по городу добавить. Тобто все-таки є бюрократизація там процесу, що потрібно справку про справку для справки і додати проєкт справки. Ні, бюрократизація іменно вже після голосування відбувається, тому що, як будь-які бюджетні гроші, вони мають дуже длиннющий процес до того, як вони стануть роботами. Виповненими роботами непосредственно. Ну, часть проєктів зробили, тому, можливо, з тими, які взагалі не будуть робити, цікаво розібратися, чому іменно, як. Что отдельный вопрос, может, кейс, потому может быть так действительно, что какая-то услуга, которую невозможно закупить или... Хтось передумав. Можливо, все можливо, але замовчування, воно не веде до якихось позитивних відгуків. Якби було це все відкрито, то, я думаю, було б більш коректно. Ну що ж, будемо вірити у відкритість і прозорість цього питання. Я дякую вам за те, що ви завітали. Давайте підведемо підсумки нашого питання, яке ми поставили півгодини тому. Як впоралося місто з... торішніми снігопадами, жахливо, 67% непогано, відповідно, 37%. Ось так, я хочу проанонсувати, що о 18 годині, дивіться, випуск новин, але після вже у студії буде моя колега Аня Полякова, у неї буде дві теми. Спочатку разом зі спікерами поговорять про заочні дебати між депутатами від «Слуги народу» та міським головою Одеси Геннадієм Трухановим. Думаю, ви спостерігали за усім тим, що відбувається в соціальних мережах. Якщо ні, радимо дивитися ефір. Також у другій частині інформаційної години моя колега торкнеться арешту нардепа Пашинського. Тема звучить таким чином. Сезон посадок оголошено відкритим. Хочу сказати, що до нас завітає Міхаїл Саакашвілі. Політик. Ну, а о 19.10 традиційно, що вівторка, проєкт «Одеса. Мої мечти». Сьогодні колеги, мої колеги Ольга Гвоздецька та Олег Михайлик будуть говорити, знову ж таки, про початок опалювального сезону, про готовність нашого міста до нього. Тому вечір інформаційно насичений. Залишайтеся на 7-му каналі. Вікторія Роман, Влад Мусаєв були гостями цієї інформаційної години. Мене звати Євген Салтан. Вже за кілька хвилин дивіться новини.